Кличко допускає новий наступ росіян на Київ. Мер української столиці вважає, що місто може знову стати ціллю для сухопутних російських військ. Про таке він сказав в інтерв'ю для німецького видання Bild, стоячи перед зруйнованим житловим будинком, у який кілька днів тому влучила російська ракета. Мер столиці закликає Захід посилити підтримку України. Нам терміново потрібно більше засобів ППО, більше зенітних ракет. Київ був і залишається мішенню для Путіна, тому що столиця – це серце країни. Але ми набагато краще підготовлені до цього, ніж 2 роки тому. Якщо Путін прийме таке рішення, це буде криваве рішення. Ну і також Кличко прокоментував слова деяких західних політиків про переговори або заморожування війни. З його словами, це неправильне ставлення, натомість потрібна більша підтримка. І також він наголосив, що ми, українці, не віддамо Росії жодних територій. Це не може бути компромісом. Ну, а стосовно російських намірів щодо нашої столиці, то військові готуються до будь-яких сценаріїв розвитку подій. Навколо Києва зараз уже побудовано сотні кілометрів фортифікацій і кілька кілець оборони. Про таке нині заявив командувач сухопутних військ генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Дуже посилили Чорнобильський напрямок. Ми зробили все, щоб варіантів раптового заходу противника не було. Я зазначу, що Олександр Павлюк на початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну кілька місяців очолював Київську обласну військову адміністрацію, а також командував силами оборони Києва. Ну і за його словами, на теперішній уже момент продовжують нарощувати власне сили на усіх напрямках. Оборона столиці так само продовжує посилюватися. За його словами, будуються довгострокові бетонні укріплення, тому що мати такого сусіда – потрібно бути постійно готовим до війни. А Київ – це серце України, і від того, як воно функціонує, залежить, чи буде жити Україна, чи не буде, заявив генерал-лейтенант. Ну, і треба сказати, що Росія – загроза не лише для Києва, безумовно, а і для наших сусідів, для країн НАТО. І, схоже, з кожним днем, з кожним місяцем там все більше і більше це усвідомлюють.